Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена, ненька Україна. Бачите, 20 хвилин на 11 годину, а я вже дома. Де я була? Я сьогодні в 9 вийшла на зупинку. Раніше без 29, поки дійшла, сміття викинула. От, бо в 9.02 в мене вже бус. Сіла на той бус і поїхала у сусідній район. Варисо називається той район. Там хороший арабський магазин, і там хороші в них бувають і творожки. Такий творог, кисломолочний творог, як ото сир кисломолочний, як у нас ото буває, був завжди. От, і сметана, але не було нічого. А на вулиці дощ пиріще, сирість така, вологість і дощ. Ну, я вділа плаща, в мене ж хороший плащ, і я пішла. Ну, не пішки ж, бусом сіла та й поїхала. Ну, так як там не було того, не кисломолочного молочного сиру, не сметани, я купила в них отакий здоровенний пучок цибулі. Заплатила єврик, хороший такий. Я, знаєте, як люблю, оце отварю дві крашанки, оці пір'я отак от порозрізаю, тоненьке поріжу, оце крашанка з цим з цибулькою, і ось заправлю сметанкою. Сметанкою заправлю, такий салатик собі. Ну, і це ж купила сметанку, і творожок оцей, такий обезжирений, півкіла, євро 49 стоїть. А раніше був, ну, ще десь півроку назад, ні, може більше, може рік назад, 99 центів. І ця сметанка євро 95 коштує, скільки тут, 450 грам. От. А це як ішла на зупинку, зайшла у свій магазинчик, ось бачите, по 65 центів, узяла на 19, ну, 20 центів заплатила помідорчики. Теж можна буде салатик зробити, щоб той, ну, з тим, цибулька, помідорчик, огірка немає, ну, зелень зато є, і тоді олійкою заправить. І оце, ви знаєте, купила я собі отакий дігтярний шампунь. Ось такий дігтярний шампунь, фінський він. Чого я його купила? Ви знаєте, ну, в мене вже, мабуть, ну, та як оце я приїхала із Італії, в мене почала чесатися голова. От помию, да, голову. От учора була в сауні, да, помила голову. Казалось би, чого ти чешешся? А вона чешеться. От. Я вже змінила шампунь, один раз змінила, і другий раз змінила. Ні, чешеться і все. Прям зудить кожа. Пересихає і зудить. Звісно, є усякі маски, треба свої наточки сказати. Хай вона мені закаже маски, щоб прийшли мені поробити маски. Бо в мене дуже суха кожа, не тільки на голові, ні. І на ногах, і на руках, і на шиї кругом, і на жопі, і на животі кругом. І я так думаю, що і на голові теж така ж сама суха кожа, і от того вона отож пересихає і чешеться. От. Але перхоті немає. І вощів немає. Бо може тут почнуть писати, так може в тебе вощі. Та ні, дорогенькі мої. Я знаю, що таке вощі. Як діти колись були в піонерлагері в мене. Це Наташа у школу не ходила. А Павличок вже ходив у школу. У них же 7 років різниця. Мені моя подружка, де вона робила на домостроїтельному комбінаті, взяла 2 путівки їм у Крим на піонерлагері. Вони поїхали. А як вони приїхали від тіля, вони воші привезли. А приїхали прямо накануні перед 1 вереснем, отак, що вже в школу. Боже, я як кинулася, чим же їх виводить, не знаю. Позвонила до брата, він каже, там в мене ото в санепідстанції, там дівчина є знакома, я заїду, візьму бутилочку, вони нальють ото те, що вони обрабатують. І правда, він привіз мені, може, через пару годин, може, через 3 години. Я ото їм помазала, і все подохли. А то оце приїхали з вошами. У нас такий ще довгий, а тоді
косичку я заплітала. Ну, воно ж, понімаєте, лагерь. У когось одного були, і воно то пішло стрибати по всьому лагерю. О, так що вошей в мене немає. Не пишіть мені всяку дурницю. А от шкіра, мабуть, дуже пересихає. Оце я й купила, оцей дігтярний. А я пам'ятаю ще, як я в дитинстві, да, нянюшка ж в мене була, моя, ну, моя бабушка, моя рідненька, це по батькові. От, вона там за Токмаком жила, 125 кілометрів, село називалось Широкий Яр Черніговського району. От, і я там на літо, може, й місяці два, ну, а що там ото бігаєш той. От, так ми мили голову дігтярним милом, дігтярне мило було. От. І не було ні вошів, не було, ні того, ні перхоті, нічого. Хоч ми, ой, що ми тільки не робили, в ставку купалися, а в тому ставку і коней мили, і люди, і коні, і кого там тільки не було. А тоді ще така у нас була ігра, як ото дощ пройде другий раз, такі сильні дощі були, ну вони ж швидко пройдуть у літочку, а вода ж накопичується, от там ото у березі накопичується вода, так може по коліно, да? О, і там ото і качки, і гуси купаються, і ми там лазимо ото, і лягаємо, і там ото така багнюка, а ми там ото розважаємося так, але не було. Не було ні вошей, не було ні перхоті, нічого. Не було абсолютно. Так там ото вже й пуголовки повиводяться. Ну, воно швидко, там, може, 3-4 дня воно і висохло ж на сонечку. Усе. Тоді знову піде дощ, оп'ять там набереться, там таке вглублення, як канава така була. І от у тій канаві то вода збиралася. Це нам така гульня була хороша. Або в бочку набереш води, стоїть бочка, дощова вода збігає. І от, там тоді от, лазиш в тій воді, купаєшся. От такі діла, хлопчики, дівчатка. Так що купила оцей дігтярний шампунь, попробую. Він вонючий, да, він вонючий. Ну а що робити, я ще ж в шапці ходю. Так що, все одно я ж помию ним, а тоді ще буду ж робити той... Паласкувати тим паласкувачем. Але, може, мені і не паласкувати, а в мене є та лимонна кислота у пакетиках. І у той оцет є. Може, отак от розводить, хоч там, ну, в сауну ж не будеш таке брати, да? А дома ж, як я ж у сауні купаюся, мию голову, і дома ще, може, 2-3 рази на неділі. Ну, та так оце як чешеться, так я через день. Може, я дуже часто її мию, ну не знаю, коротше. От, так треба вдома оце розвести та попробувати, паласкати. Бо я знаю, теж в дитинстві ми, як ото мама другий раз помиє голову, що й милом дітським. От. А тоді ото розведе ту лімонну кислоту з пакетика, прополощує волос, такий прямо шовковий. От отак. Так що я оце вдома сьогодні, ніде не піду. Ой, дивіться, я ж ось півників заслала. Те, що мені моя приятелька салфетку таку подарила. Півники, ось крашаночки поставила пасхальні і два такі маленькі цепляточка. Цепляточка, два таких маленьких. От, таке в мене. Вроді як свято. Вроді як свято. От. Завтра не знаю, якщо буде отака, ну, а воно написано, що завтра буде така сама погода, так може я і до церкви не піду. Ну, подивлюся. По настрою встану зранку і подивлюся. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена, ненька Україна. Пока-пока.